Вітаю в ефірі. Новини на годиннику 13.30. і Ми продовжуємо інформаційний день вівторка, 13 листопада. У студії працює Сергій Барашевський. Сьогодні Львів із робочим візитом відвідає дружина президента України Марина Порошенко. Про це повідомляє прес-служба Львівської облдержадміністрації. Зокрема, вона відвідає 17-й міжнародний фестиваль оперного мистецтва імені Соломії Крушельницької, який у 2018 році відбувається за грантової підтримки Українського культурного фонду. Захід розпочнеться о 17.30, Як повідомила речниця патрульної поліції Львівщини Катерина Рибій у зв'язку із приїздом Марини Порошенко. Рух у місті перекривати не будуть вимикати світлофори сьогодні не будуть і не переводитимуть їх у жовтобич світло. Регулювальники стоятимуть по маршруту, і в разі утворення заторів будуть регулювати рух. Перекриттів для транспорту руху не буде, і так само не мали б відчути учасники дорожнього руху якихось труднощів у пересуванні. Прикордонники львівського загону затримали автомобіль, в якому мешканець Волині хотів незаконно перевести до Польщі майже 7 кілограмів бурштину. Про це повідомляють у прес-службі Державної прикордонної служби України. Автомобіль затримали сьогодні вранці у пункті пропуску у Гринів. Під час перевірки авто прикордонники виявили у газовому балоні більше 6,5 кілограмів необробленого бурштину. На 46-річного мешканця Волині склали протокол про порушення, виявлений бурштин та автомобіль вилучили. Сьогодні частина Сихівського району залишилася без води. Про це повідомили у Львів Водоканалі. Води не буде через заміну водопроводу на проспекті Червоної калини. Водопостачання відімкнули із 9 ранку і до 16.00. Також без води залишилися мешканці Франківського району. Води не буде із 9 ранку до 8 вечора. Із детальним переліком вулиць, що залишилися без водопостачання. Ви можете ознайомитись на інтернет-порталі lviv.tv. На будівництво спорткомплексу на Сихові оголосили тендер. Його розмістили на сайті електронних закупівель Прозоро переможця міжнародних торгів визначать 15 січня наступного року. Завершити усі роботи мають до грудня 2023 року. На це витратять більше ніж 960 мільйонів гривень. На цьому відео бачимо, яким буде майбутній спорткомплекс. Тут збудують чотири окремі криті зали для регбі, гандболу, баскетболу та волейболу. Критий басейн для водного пола. Окрім. Цього комплекс можна буде використовувати і для катання на лижах. У Львові на вулиці Лисенка, 3 та площа ринок 14 відреставрували дві історичні брами. Про це інформують у пресслужбі Львівської міськради. Вхідні брами відреставрували за програмою співфінансування між міською радою та мешканцями будинків. Вартість реставрації брами на площі ринок 14 становить 32 тисячі 200 гривень, а на Лисенка 3 – 28 тисяч 500 гривень. За словами директорки комунального підприємства Археологічно архітектурна служба Тетяни Баликової. Цього року із запланованих Трьох мільйонів гривень на реставрацію вхідних брам витратили один мільйон. Реста коштів та заявок перейде на наступний рік, якщо цього року їх не встигнуть відреставрувати. Мешканці також подають і нові заявки на наступний рік. Наразі їх уже сорок. Сьогодні у Львові стартує 17-й фестиваль оперного мистецтва. Учасники презентуватимуть українську та світову класику. До Львова приїдуть більше 600 театралів. На цьогорічному фестивалі вперше презентують свої вистави театрали із Києва, Одеси та Вроцлава. До Львова також приїдуть учасники із Австрії, Молдови та Румунії. В межах фестивалю відбудеться конкурс співаків оперного мистецтва. А в холі оперного театру діятиме виставка опера арт на якій презентуватимуть театральні костюми. Макети та елементи декорацій з історії постановок львівської опери триватиме фестиваль до 18 листопада. Фестиваль розпочинається оперою Мадам Батерфляй Джакому Пучіні, тому що це знакова опера для всіх музичних театрів України для України взагалі. По, власне, Цю оперу влаштувала, врятувала від забуття наша знаменита Соломія Крушельницька. І більше про перший день заходу розповість Іванка Дусько у наступних випусках. Новини це всі найголовніші події на цю годину. Більше дивіться вже о 17-й. Дочекайтесь.